Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Невдалий відпочинок. 18 дітей, які щойно приїхали до табору, потрапили до лікарні з отруєнням. Фекалії з вікна та стукіт вночі. Мешканці одного з будинків Корабельного району скаржаться на неадекватного сусіда. В ніч з 12 на 13 серпня українці зможуть спостерігати за найріснішим зоряним дощем. Масове отруєння дітлахів на Миколаївщині. Окобливо за медичною допомогою звернулось 18 дітей з міста Києва віком від 9 до 12 років, які відпочивали на одній з баз відпочинку. Діти оперативно були доправлені до інфекційного відділення Березанської центральної районної лікарні, де їм надали невідкладну медичну допомогу. Завдяки професіоналізму медиків зараз стан дітей стабілізовано, всі знаходяться в стані середньої важкості, декілька з них легкою, стан стабільний, загрози життя, здоров'я немає зараз. Допомога надається згідно протоколом, у повному обсязі, згідно усіх медичних стандартів. За попередніми висновками лікарів, діагностована ротовірусна інфекція. Нині беруться аналізи та проби. Туди поїхали всі служби, вони беруть аналіз, повинні бути результати аналізу. Сьогодні, так сказати, важко. Ну, тобто, чи це басейн, чи море, чи це десь паличка, чи в дорогі, чи щось вони з'їли, зараз ніхто не може сказати поки. Керівництво області одразу взяло ситуацію на особистий контроль і у випадку погіршення стану хворих розглянуло можливість перевезення до обласної інфекційної лікарні в місті Миколаєві. Наразі відповідні служби встановлюють можливі причини отруєння. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Освіті бути. Долю Новобузької школи, яка нещодавно зненацька обвалилась, вирішували на виїзній нараді заступник голови Миколаївської облдержадміністрації, депутати обласної ради та представники Департаменту освіти й науки. Новобузька школа номер 1, де нещодавно навчалося 650 учнів, і досі більше схожа на руїни. Ремонтні роботи не розпочалися, навіть не встановили причини обвалу. Втім, учнів закладу, батьків та вчителів більше хвилює питання, де саме тепер отримуватимуть освіту діти, адже навчальний рік не за горами. Сьогодні взяти для дітей, знизити рівень викладання – це буде відчутно зразу для сімей, для дітей і потім, коли вони будуть поступати до вузів, до ВНЗ. Тому тут просто це неможливо робити. З нового навчального року учні Новобузької школи отримуватимуть освіту в приміщеннях місцевого педагогічного коледжу та Новобузького коледжу Миколаївського національного аграрного університету. У першому вже облаштовують умови для навчання наймолодших школярів. Саме головне сьогодні, як було, так і залишається, створити нормальні умови для дітей, щоб вони нормально отримали знання і вийшли підготовленими до дорослого життя і працювали на благо нашої батьківщини. Висновок щодо стану будівлі Новобузької школи пообіцяли оприлюднити за тиждень. Тоді й вирішуватимуть подальшу долю закладу. А поки що вихованці школи навчатимуться за новою розробленою схемою. Організувати навчальний процес делегація намагалася таким чином, аби не розривати учнівські та педагогічні колективи. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Мешканці одного з будинків у Корабельному районі Миколаєва вже кілька років потерпають від неприємних дій сусіда. Власники деяких квартир позбавлені елементарного – можливості відчинити вікно, адже сусід періодично виливає власні фекалії на вулицю. Як каже прислів'я, купуючи квартиру, купуєш сусідів. Хто проживає поверхом вище, подружжя Кочелаєвських не одразу зрозуміло. Старший власник проблемної квартири давно помер від пияцтва. Лишилася його дружина та син. Останній рідко виходить на двір через проблеми зі здоров'ям, але про себе дає знати постійно. Я думаю, що така проблема не тільки у нас. Дочка от тут жити не може, тому що день діти працюють. А ночью надо отсыпаться, а он среди ночи где-то в часа в два начинает бить, опять стучать, кричать. Кроме этого, у них кот есть, он мучает этого кота, истерически орет кот. До того, що сусід Сергій робить дивні і неприємні речі, мешканці почали звикати. Постоянно стучит, и ночью, и днем, я не знаю, то ли молотком, то ли таким подшипником, я не знаю, чем-то, ну чем-то железным, так бумс, ды-ды-ды. В общем, целыми днями и ночами, у меня ребенок уже боится. Ну, мешает он, я боюсь, что он когда-нибудь возьмет, включит газ, и все, и подорвет нас. Да, не дай бог, это вот и рванет что-то, откуда же знаю, это ж такой
Начали я, що лічити, може, треба, скоріше всього. Сусіди навколо неодноразово просили матір чоловіка вплинути на сина. Просили маму, щоб вона, щось, якщо з чоловіком не в порядку, щоб обратились куди-то. Вот, соседи ругались с ними. Мать сказала, что это проблемы не ее, кому надо, тот пускай и обращается. Это было 4 года тому назад. За пройдений час проблем від дій сусіда побільшало. Тепер відчиняти вікна ризиковано, адже Сергій періодично виливає власні фекалії та помиї з 6-го поверху. Сусідам уривається терпець. И что интересно, что здесь очень многие отсюда, уже из верхних этажей, и снизу, не выдерживают, продают квартиры. И уходят. А новые жильцы теперь в обмороке. Вчера мы разговариваем тоже, а что ж нас никто не предупредил, что такой тут дурень живет. За 50-річним сином доглядає мати. Сусіди кажуть, що вдень із нею зустрітися неможливо, навіть якщо вона вдома, двері не відчиняє. А власного сина боїться через його пияцтво. Вона приходить, мать його, Любка, говорить, ти представляєш, скоро вже в 32-ю квартиру все порозбивав, скоро і кирпичі будуть туди падати. І мешканці будинку, і дільничий офіцер підтверджують, у квартирі, де проживає Сергій, повна антисанітарія та катастрофічний стан комунікації. Профілактичні бесіди він відкрито ігнорує. У них же унітаз розбитий. Взагалі не робочий. Тому з комунікаціями плохо все, так? Да? Так. Воду він зламав. Стіни всі побив, стучить, люди йому мішають. Ну, в общем, там одно к одному, но здесь должна вмешаться социальная защита, которая определили бы его куда-нибудь, потому что работать он не может. За кілька років Людмила та Віктор назбирали чимало скарг та звернень до поліції і адміністрації Корабельного району, але дії, хоч і неадекватні, чоловік здійснює в межах приватної власності. З моєї ініціативи було надано запит до Корабельної адміністрації міста Миколаєва про складення комісії, щоб вийти за вищевказаною адресою для підтвердження тих умов, які він там проживає. Але як того і очікували, двері ніхто не відчинив. У поліції більше немає законних підстав, щоб проникнути на територію квартири або вплинути на поведінку чоловіка. Тож поки жодної відповідальності за свої пекельні дії Сергій не несе. Ганна Бадіна, Богдан Іванов, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Жахливе вбивство на Миколаївщині. У Казанці під час сутички чоловік побив товариша, після чого спалив його тіло у автомобілі. Подробиці цієї кривавої кримінальної історії – далі. Охоронець непрацюючої нафтобази прийшов на роботу і не застав там напарника. Натомість побачив у робочому приміщенні наслідки боротьби. Транспортного засобу колеги також не було на місці. Занепокоєний чоловік викликав правоохоронців. Автомобіль незабаром вдалося знайти на околицях Казанки. Транспорт згорів вщент разом із власником. У ході розслідування з'ясувалось, ймовірно, потерпілого позбавив життя його 27-річний знайомий, який вже мав судимість за майнові злочини. Одна з версій, він прийшов вночі до товариша. Під час розпиття спиртних напоїв посварилися. Раптово виник конфлікт, в ході якого підозрюваний став наносити удари руками та ногами по тулубу, численні удари та обличчі, в ході чого потерпілий втратив свідомість. Вже за декілька годин підозрюваний у вбивстві охоронця був затриманий. У злочині зізнався. Наразі у будинку чоловіка триває обшук. Правоохоронці виявили скривавлений одяг затриманого. На даний час проводиться ряд судових експертиз, в тому числі судово-медична, в ході якого буде встановлені точні причини смерті особи. Крім того, призначено імунологічні експертизи, дактилоскопічні експертизи, оскільки на місці події виявлено сліди папілярних узорів, а також молекулярно-генетичні. Чи був потерпілий ще живий у момент підпалу, нині поки невідомо. Триває розслідування, в ході якого будуть встановлені усі обставини вбивства. За скоєне зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі. Світлана Кльосова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Віконця життя – нововведення у миколаївських закладах охорони здоров'я. Для чого вони призначені та як саме працюють, дізнавались наші журналісти. Віконце життя призначене для того, щоб анонімно залишити в ньому немовля, у випадку, якщо мати не може чи не хоче виховувати дитину. В випадку, якщо мама, роженниця, в якійсь мірі не може справитися з дитином, з уходом, з забезпеченням його, і вона не хоче, скажімо так,
лицом к лицу столкнуться со службами и отдавать ребенка, она может анонимно ребенка оставить в нашем лечебном учреждении. И, грубо говоря, ей за это ничего не будет. На жаль, в новинах часто звучить інформація про те, що немовлят залишають на вулиці, сміттєзвалищах, де інде. Віконця життя абсолютно анонімні. Достатньо просто принести дитинку та покласти в бокс. Далі працюватимуть лікарі. Як це відбувається? На прикладі макету нам продемонстрували в дитячій лікарні. Ми відкриваємо окошко. От, це бокс. От, бокс, він йде з датчиками. От, ми його ложимо сюди. От, закриваємо окошко. От, і мама собі може свободно уходити. У приймальному відділенні спрацьовує сигнал, на який реагує чергова медсестра та забирає дитину. Після того, як немовля забирають медпрацівники, його обстежують. Далі долею дитини опікуватимуться соціальні служби. Він буде обслідуватися, от, і далі вже соцслужби будуть рішати, скажімо так, будущее ребенка. От. Скоріше всього, він буде йти в дом ребенка, от, ну і буде там вже рости і іскати своїх нових родителей. Віконця життя працюють цілодобово в усіх пологових будинках Миколаєва та міській дитячій лікарні номер 2. Оснащені ними і медичні установи у Веселинівському, Врадіївському, Вознесенському, Кривоозерському та Вітовському районах. Якщо дитина вже прийшла в цей світ, вона повинна жити. Ви вирішили, що вона вам не потрібна? Не варто залишати її будь-де. Скориставшись віконцем життя, ви дасте немовляті шанс на майбутнє. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Величезна калюжа замість дороги стала вже звичною для мешканців будинку на вулиці Пограничній. Як замість нового під'їзного шляху люди отримали купу щебеню та невелике водоймище. Дивіться у наступному сюжеті. Плахи по кісточки у брудній воді, камінці-стрибунці в руках, дехто із іграшковими корабликами. Для маленької Ганни та її друзів величезна калюжа вже давно перетворилась на водний полігон для ігор. Хоч вдома за такі розваги і сварять, дівчинка продовжує бавитися, якщо не в самій воді, так на розбитій вщент дорозі. Бросаємо камушки, там, кораблики пускаємо. Ми тут гуляємо вже давно. Ми хочемо кататися на роликах, а дороги все одно нету. Тільки приходиться по лужам ходити і все. Ми любимо грати в прятки, там, догонялки, ну а зараз не виходить. Асфальт з цієї дороги зник у жовтні минулого року. Мешканцям будинків робітники обіцяли покласти нове покриття, але очікування так і не справдились. Дорогу розбили остаточно та зруйнували систему відведення зливових вод. Як наслідок, після кожного дощу на вулиці Пограничній з'являється нове, незареєстроване водоймище. Мешканці будинків штурмують відділення житлово-комунального господарства, пишуть звернення та заяви, але ремонт шляху постійно відкладається. Тут говорили, що нету асфальту, асфальт положили вже перший Слободську, до нас до сих пор асфальту нету. Апрель ми пождали, май прождали, написали опять заявлення, писали заявлення із прошлого дому, следующего, 47А, теж люди собирали вже віддільно підписи. І лужа здесь не то, щоб пройти, здесь нельзя не проїхати, ні коляска, ні... Родители не можуть навіть пройти, одним словом. Ми просто йдемо по болоту, вокруг дому. Про причини затримки та найближчий термін ремонту під'їзної дороги ми запитали у співробітників департаменту житлово-комунального господарства. З'ясувалось, ще у 2016 році виконавець робіт відклав асфальтування через несприятливі погодні умови. Роботи були не закінчені. Фінансування було приостановлено, так як закінчився бюджетний рік. В цьому році гроші на цей об'єкт були заплановані. Но, к сожалению, ни одно предприятие, в том числе и то, которое начинало работы, не приступили к выполнению работ.
У результаті безвідповідальності виконавців департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради оголосив тендер вартістю 805 тисяч гривень. Поки що на пропозицію не відгукнулась жодна компанія. Кінцевий термін прийому заявок – 22 серпня. Якщо тендерний аукціон таки відбудеться, комунальники планують завершити ремонтні роботи на початку вересня. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Ситуація в районі проведення АТО залишається напруженою. Російсько-окупаційні війська продовжують ігнорувати мінські домовленості. Як наслідок, троє українських військових загинуло. Ще восьмеро отримали поранення, один – бойову травму. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Після 18-ї години російсько-окупаційні угруповання активізували обстріли позицій Збройних сил України з озброєння, забороненої Мінськими угодами. Ввечері найбільш гаряче було на Приморському напрямку. Тут близько 18-ї години. Внаслідок мінометного обстрілу українських укріплень поблизу Широкіного отримав поранення один наш військовий. А в результаті ворожого протистояння із застосуванням гранатометів і стрілецької зброї поблизу Водяного один український захисник загинув. Також наприкінці доби під мінометний вогонь бойовиків потрапили наші позиції у районі Талаківки та Красногорівки. А з озброєння БМП злочинці двічі били по українських захисниках у Чермалику. На Луганському напрямку шалена спека та снайпери дошкуляють захисникам Кримського. Військовослужбовці розповідають, що саме ворог приготував цього разу. Сьогодні утром в 6:40 були произведені кілька вистрілів із снайперської винтовки крупного калібру по даному ВОПу. Слава Богу, постраждалих нет. Справді, поля, які були задіяні під сільськогосподарські культури, скажімо так, були не тронуті. А от поля біля позиції, да, пролітало, горіло. Таке враження, що це було спеціально зроблено, щоб там, я не знаю, там виявити позиції, щоб ми у відповідь стріляли. Ну, така погода, самі розумієте, що горіло моментально, горіло багато. Наслідки такі неприємні, скажімо. До них на передову для вручення нагород за мужність та сумлінну службу прибули представники Міністерства оборони України. Дякую за службу. Вітаю за городу. Дай Бог, щоб не останній. Загалом за минулу добу бойовики 28 разів порушили перемир'я. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Стрибки з мосту, катання на човнах, турнір з пляжного волейболу та інше. Організатори на Чернігівщині влаштували справжнє екстремальне свято для учасників АТО та їх родин. Про це детальніше розкажуть наші колеги з військового телебачення. На Чернігівщині задля відпочинку на мальовничій Десні зібралися разом понад 200 учасників АТО з родинами. Цього року організатори влаштували для атовців справжнє свято екстремального відпочинку. До програми щорічного фестивалю, який є абсолютно безкоштовним, включили стрибки з мосту, військово-спортивну гру «Лазертаг», катання на човнах «Драгонбот», турнір з пляжного волейболу та футболу. Ми бачимо, що цей захід дуже потребує, він потрібен бути, і мені хотілося б, щоб цей захід був такий, знаєте, як традиція. Мені до речі, хочеться, щоб от бійці наші саме займалися спортом, бо вони там воюють, і хочеться, щоб вони отут, приходячи до нашої спортивної бази, свою енергію, яка вона є, уділяли спорту. Учасники фестивалю у захваті від екстремального відпочинку. Мені дуже подобалося, я думаю, в следующем году это повторится. Может, еще обещали, если людям нравится, два раза в год такие мероприятия проводить. В цьому році начебто людям все сподобалось абсолютно, але все одно нам хотілося в наступному році наповнити більше локацій. Катання за катером на водних лижах, можливо, ще щось. Кульмінацією відпочинку стало вогняне фаєр-шоу за участі представників з різних куточків України. Ігор Березинський, Мар'яна Маркевич, військове телебачення. Миколаївський тепловозоремонтний завод вкотре демонструє свої досягнення. Цього разу співпрацювали з масштабнішою металургійною фірмою. Заміну старому брухту Миколаївський тепловозоремонтний завод презентує фірмі-замовнику новісінький локомотив. Буде виконувати маневрову роботу в металургічному переділі. Тобто це металургійський завод, де производять железні руди сталь.
За останній рік завод виконав 16 замовлень. Цей локомотив зазнав капітального ремонту. Близько 50 робітників працювали над його модернізацією 120 днів. Він вже пройшов реостатне випробування. Потужність локомотиву становить 1200 кінських сил. Срок эксплуатации данного локомотива до следующего проведения капитального ремонта составляет 6 лет. Из практики это не менее 12 лет до следующего капитального ремонта. Промисловість в Україні переживає важкі часи, тож зараз завод реалізує свої можливості лише наполовину. Соответственно, и графики финансирования, которые заказчики представляют, они оставляют желать лучшего, поэтому у нас есть возможность сегодня выполнять таких работ раза в два больше. Наразі керівництво заводу веде активні перемовини з потенційними замовниками. Вже зараз майже сформована клієнтська база на наступний рік. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі України та країн північної півкулі землі вже найближчими днями матимуть змогу спостерігати в небі метеоритний дощ. За прогнозами вчених, в ніч з 12 на 13 серпня буде підвищена активність метеорів, якими можна милуватись неозброєним оком. В народі це явище називають зоряний дощ, в астрономії – персеїди. Це метеорний потік, який відбувається щороку, як правило, з 17 липня по 24 серпня. Мілкі частички пилі, камней, вони згорають в атмосфері, після чого залишають яркі прочерки, слід горящий, який люди бачать. І от це називається падаюча зірка, падаючі зірки, метеорний поток. За офіційною версією, відкрив щорічний метеорний дощ бельгієць Адольф Кетеле в 1835 році. Персеїди з'являються з боку сузір'я Персея. Причиною виникнення є проходження Землі через шлейф пилових часточок, які випускає комета Свіфта-Тутля. Це явище не надто яскраве, тому його дуже добре спостерігати вночі. Свого максимуму дощ досягає найчастіше 12 серпня. Вчені характеризують потоки за кількістю метеорних падінь на годину. Для обычного метеорного потока персеїди – це порядка 60-80 метеорів в час. Та цього року астрономи більш стримані і прогнозують звичайну кількість метеорів. Та все одно потік персеїди офіційно є найряснішим зоряним дощем. Володимир Степанов, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора, нехай щастить!